Шановні колеги, ви знаєте, що найчастіша патологія зараз – це патологія респіраторного тракту. І дозвольте, ми деякі акценти зробимо на те, що, може, в меншій мірі лікар знає, на систему антиінфекційного захисту. І дозвольте вам нагадати, що це не що інше, як з одного боку мікробіологічна ланка, що включає різноманітні, нормальні, потенційно патогенні, патогенні мікроорганізми. З другого боку, це фактори загального і місцевого, в тому числі мукозального імунітету. Саме завдяки нормальному функціонуванню цих двох ланок функціонує наш антиінфекційний захист, який підтримує на рівні, наприклад, ротової порожнини, носової порожнини, то низькофізіологічне, фізіологічне низькорівневе запалення, яке дозволяє людині не хворіти. І я нагадаю, що ротоглотка – це той відкритий біотоп, який на сьогодні чітко ми асоціюємо зі вхідними воротами для інфекції. Тут величезна кількість мікроорганізмів не лише в слині, в зубній бляшці, але ви бачите і на інших структурах, які стосуються ротоглотки. Це з одного боку. З другого боку, є дуже потужні фактори захисту, які не дають надмірно рости тим мікроорганізмам, які живуть на вхідних воротах. І до них відноситься, перш за все, ротоглотковий секрет, який має величезну кількість неспецифічних і специфічних факторів захисту. І в тому числі це стосується і імуноглобулінів, і дефензинів, і, без сумніву, лізоциму, як найбільш потужного неспецифічного фактору захисту. Хочу згадати таку річ, що ви знаєте, що слину вивчав Нобелівський лауреат Павлов. І він на той час він сказав таку фразу, мені дуже вона сподобалася. «От тій госпожа слюна, іж какая прелість», він казав. Він розумів, що це надзвичайно важливий секрет, який захищає вхідні ворота. Але він не знав, за рахунок чого. Через 20 років ще один нобелівський лауреат, сер Олександр Флемінг, відкрив цей фактор дуже значимий і сам його і назвав лізоцим. Хочу нагадати, що це той антибактеріальний фермент, який має здатність руйнувати клітинні стінки бактерій. І при цьому він міститься фактично всюди. Але найбільше його – це слина, ротоглотковий секрет і, звичайно, материнське грудне молоко. Зверніть увагу, це дуже важливо знати педіатру, це чисто прикладний аспект, що концентрація лізоциму в грудному материнському молоці на порядок вища, ніж в коров'ячому молоці. Це раз. Друге, що цей рівень зростає, коли мама продовжує годувати дитину грудьми після 6-го місяця. І коли вона продовжує годувати дитину, то рівень лізоциму настільки високий, що його можна розглядати як замісну місцеву імунотерапію за допомогою цього лізоциму. Хочу сказати, що лізоцим на сьогодні має розшифровані дуже багато ефектів, і це стосується і протизапального, протигрибкового, противірусного навіть, антимікробного, але найважливіше – це те, що чиниться місцевий імуномодулюючий ефект. І саме з того, що ми починали – з підтримання фізіологічного низькорівневого запалення. І коли все добре, то все добре. Але ви знаєте, що дуже часто діти починають вже хворіти на першому році життя. На жаль, дитина є заложником оцього постійного кола контактів. І ви знаєте, що, і про це треба говорити, що батьки собі, і батьки, і бабусі, і дідусі, на жаль, дозволяють собі отакі речі. Вони вважають, що в роті чистіше, ніж на підлозі. І навіть дитячі стоматологи придумали таку фразу – оральна стерилізація сосок і пустишок, яка показує, що незалежно від того, яка це родина, багата, бідна, чи середнього достатку, чи з вищою освітою, чи ні, якщо мама має такий пункт, якщо в роті чисто в неї, то вона не може потім зрозуміти, а чого та дитина має герпес якийсь, чи ще якісь моменти, і розказує, що ми десь там на прийомі чи в пологовому будинку заразили ту дитину чимось. І я хочу сказати, в тій ситуації, коли дитина отримує надмірну концентрацію тих мікроорганізмів, які не притаманні дитині, а притаманні дорослому, дорослій людині, не справляється той нормальний захист, який є на вхідних воротах. Ну, не може
весь час така агресія бути з боку інфекційного компоненту, і дитина не може захищатися від цього безкінечно. І тоді виникає справжнє запалення, яке має клінічні симптоми, такі як біль, порушення ковтання і так далі, і так далі, і навіть системні ознаки запалення у вигляді гарячки, інтоксикації і так далі. І ми розуміємо, що в цій ситуації що є? Порушення антиінфекційної системи. І в цьому контексті я хочу показати, які є клінічні маски цього порушення. Дивіться, справа в тому, що порушення з боку ротової порожнини, глотки, носоглотки, вони є предметом такої уваги не лише педіатрів чи там сімейників, вони є предметом уваги і дитячих отоларингологів, і дитячих імунологів, інфекціоністів, і інших спеціалістів. Я просто одним штрихом покажу, як часто ми бачимо оці речі, які стосуються, які є клінічними маркерами порушення антиінфекційної резистентності. Це ви бачите, що тут ви бачите? Що то є? Правильно, абсолютно. Отут внизу що ви бачите? Мононуклеоз, скоріш за все, так? Потім псевдомембранозні кандидози різноманітні, атрофічні. Отак вони виглядають, а це також кандидоз. Крім того, кандидо асоційована лейкоплакія, коли є порушень, на жаль, погано видно, бо світла багато, коли є передраковий навіть стан, лейкоплакія, так? Далі, кандидоз, який маркує імунодефіцит, привіл інфекції і приснід. Кандидоз при цукровому діабеті. Ви бачите, які страшні ураження, трофічні притаманні цьому. Далі, кандидозний езофагіт. Хто про це думає? Покажіть пальцем, хто про це думає? Ніхто. Ми забули про це, і ми навіть про це не думаємо. І от в даному випадку, я хочу сказати, що на ці речі ми повинні також звертати увагу. Я хочу вам представити, ви знаєте всі цього чудового дитячого отоларинголога Юрочко Федора Богдановича. Його знають всюди, бо він проводить чудові майстер-класи по всій Україні. А львов'яни то знають і люблять його давно. І знаю, що діти дуже люблять. Як ви казали? Колобочок? Колобочки від Юрочка, це бренд. Ну, мене звати Федір Юрочко, я дитячолор. Я дуже, дуже дякую організаторам конференції за те, що ми зустрічаємося, тому що, знаєте, як завжди кажу, як кожен має свою шахту, заходиш в шахту і там собі рубаєш своє вугілля, що в сусідній шахті робиться, не знаєш. Виходиш на поверхню, виявляється стільки багато красивих людей, скільки багато колег красивих. І тому отакі міждисциплінарні такі зустрічі дуже важливі. І фактично, коли ми говоримо про дует, Галина Володимирівна завжди наголошувала, що це дует, це не дуель, це не є бійка, це не є батл, це не є суперечка. Дуель ввечері буде. Дуель буде ввечері. Мене вже лякають, я боюся, може я ввечері не прийду. І тому, відповідно, в мене виникає запитання до колег-педіатрів і до вас також. Які причини ураження зубів? Тому що коли підходить до мене доктор, у нас зуби, і каже, та ви пролікуйте зуби, тому що воно, напевно, та інфекція впливає також на лор-органи. І я куди відправляю? До стоматолога. Тут виявляється, що треба відправляти куди? До педіатра. Можливо, колеги, як причини порушення якогось мікробіоцинозу. Скаже, так? Може, хтось скаже. То мені до кого? До стоматолога чи до педіатра скеровувати? Куди йти? А до сімейного лікаря? Можна, напевно. Ні. Колеги, ні. Чому такі зуби? А хто тут є сімейні бувають? Лікарі? Хто сімейні лікарі? Кажуть, що ви не розумієте. Я щось все не вірю. Галина Володимирівна, а от які причини, може, ви мені підкажете? Ну, зазвичай, от з стоматологами, коли ми консультуємо таких дітей, дуже часто буває, ну, хто може, хтось скаже, яка причина може бути, коли в маленької дитини тільки чорні такі пеньки в роті, в маленької? Може, то вроджене? Вроджене. Ну, може бути, це рідше, а частіше, яких ми дітей зараз виходжуємо дуже добре? Правильно, з маленькою масою, екстремально маленькою масою тіла, так? Ті, які мають різні проблеми, скажімо. Чи має дефіцит вітаміну D3 до каріюсу відношення? Мені зразу... Може бути. Має. Колеги, має. А чи хтось з вас пам'ятає, що навіть в маленьких дітей може бути гастроезофагальний рефлюкс, коли в дитини потрапляє в рот
кислий вміст шлунку, і це може бути, і от Лори, до речі, це теж дуже добре знають, коли дитина що має? Порушення голосу, так? Охрипший голос, наприклад. Ну, я дивлюся, ну, скажімо так, кашель, але також кашель може... доказано, що маленькі дітей, які мають рефлюкс, в них є частіші отити, тому що пункція середнього вуха при отиті отримували пепсин. Як він потрапив до вуха? Як він потрапив до вуха? Ну і звичайно, це впливає і на емаль, без сумніву. І ще що може бути, який симптом? Мокрої подушки, так? Коли є в дитини рефлюкс. Тобто це одна з причин серйозних, коли діти, ну і звичайно, порушення кальцієвого обміну і дефіциту вітаміну Д, без сумніву, це також це має значення. І ви розумієте, що на сьогодні є дуже багато моментів, які нам які є маркерами клінічними тих порушень антиінфекційного захисту, на який ми повинні звертати увагу. І тут я би хотіла таку річ сказати, що педіатри дуже добре інформовані, ознайомлені з такими нозологічними формами, як тонзиліти, фарингіти, ми їх бачимо, ми навчилися їх вести якось так, але те, що стосується ще якихось моментів, до яких ми мало дотичні, які ми не знаємо, про ці моменти я би хотіла попросити, щоб розказав нам наш високоповажний дитячий лор. Ну, фарингіти, звичайно, ви всі дуже добре знаєте. Під терміном фарингіт в різних країнах часом бачать і тонзиліт, і фаринготонзиліт. Тобто, фактично, це гостре запальне захворювання глотки. Є надзвичайно багато різних збудників фарингіту. Найчастіше це віруси, це треба пам'ятати. Звичайно, ми повинні знати про бета-гемолітичний стрептокок групи, але переважно перше, коли ми бачимо фарингіт, ми думаємо про вірусну патологію. Але також біль горла може давати інші, бо як коли приходять пацієнти, вони кажуть, доктор, я кажу, що вас турбує, вони кажуть, горло турбує. А як турбує? Ну, то болить, бо то, напевно, ангіна. Але не кожен біль горла – це ангіна. І тут, коли ми говоримо за вторинну ланку, де лори, дитячі лори, дорослі представляють, не тільки лори, вузькі спеціалісти, то ми говоримо про те, що ми маємо також інші хвороби, які можуть бути загрозливими. Тут бачите, і епіглотит в дитини може бути, і різні види абсесів. Ну, але також треба пам'ятати, що може бути і радіація болю в горла, навіть при тій же рефлюксній хворобі може бути біль горла. А коли ретельно розпитати, ну, скажімо, з більшими дітьми, з дорослими простіше. От для мене завжди є таке велике питання, як рефлюкс маленької дитини продіагностувати, але я потім, мабуть, Галину Володимирівну або особисто, або ввечері, або ще й сьогодні запитаю. Та? Є також різні неінфекційні причини фарингіту, наприклад, діти після інтубації. Ми бачимо таких дітей, коли ми оперуємо в лікарні, і ну я розумію, там були операції на мигдаликах, на аденоїдах, горло болить, але коли була інтубація з приводу, наприклад, мастоїдиту, вони жаліються, що болить горло. Звичайно, це інтубаційна трубка. Це не то, що такі погані наші анестезіологи, але факт наявності стороннього предмету тривалий час, де подразнення такий інший момент. Різні аутоімунні причини, синдром постназального стікання, коли стікає з носоглотки слизи, дає подразнення, дає кашель, дає дискомфорт. Ну і інші фактори ви також тут бачите гарно на слайді. Коли ми говоримо за симптоми горлові, завжди в нас була дискусія, я дуже вдячний вчора Галині Володимирівні, ми вчора ввечері гарно подискутували при каві, і, ну, скажімо так, первинна ланка, педіатри, сімейники, ми теж деколи є первинною ланкою, коли нас кличуть в приймальне відділення подивитися горло. Ми повинні пам'ятати, що є певні хвороби, які є відносно прості, це фарингіти, тонзиліти, та, але є певні загрозливі хвороби, які можуть загрожувати життю дитини. І одна з таких частіше – це є паратонзилярний абсцес. Тут ви бачите на картинці є асиметрія мигдалики, випинання в районі передньої дужки, є зміщення язичка в протилежну сторону, один мигдалик фактично займає половину просвіту ротоглотки. Та. Ну і прояви паратонзилярного абсцесу ви прекрасно пам'ятаєте. Що має навести вас на думку, коли дитина є приглушений голос, коли дитина має тризм, коли вона не може ковтати, коли вона приходить, в неї слинотечія з рота, коли є неприємний запах з рота, і коли все ж таки нам вдається подивитися горло, бо буває деколи, що дитина не може відкрити горло, тоді вам складно подивитися, ви просите лора на допомогу. Нерідко педіатр каже, давайте разом подивимося, ми бачимо асиметрію мигдаликів. Ось. Є збільшення лімфатичні вузли, що є не дуже специфічно, але ви знаєте, описано в літературі, я раз мав в своїй практиці двобічний паратонзиляр
абцес. Це був жах для діагностики. Це був такий в мене чоловік, я ще працював в районі, був на змішаному прийомі. Пасічник прийшов 140 кг маси, двобічний паратонзилярний абцес. Тобто однобічність симптомів дуже типова, але це не виключає, коли двобічні є набряки, то ми повинні думати про ті речі. Але, звичайно, коли двобічний набряк, то ми повинні пам'ятати, гостра патологія – це маски на БЛ. Це то, що ми в очікуванні, в переживаннях, тому що рівень імунізації, ви знаєте, прекрасно в нас є, ну, від який є, такий є, він є проблемний, та, тому що кір є, кір, ну, минає, не минає, ще рік-півтора буде, але потім кажуть, що будуть ягодки, та, квіточки, то зараз потім ягодки. Друга проблема гостра, хірургічна, яка загрожує життю дитини, це гострий епіглотит. Типовим є раптовий початок, це висока гарячка, сильні болі, охриплість, порушення ковтання, слинотечія, стридор, задишка. З одного боку ви бачите надгортанник звичайний, гарний просвіт голосової щілини, видно голосові зв'язки. З другого боку, різко набрякли надгортанник, дитина вже заінтубована, і дитині вже, скажімо, їй надається певна допомога. Різко набрякли. Навіть, бачите, оцей жовта плямка, це вже йде гній, це вже абсидуючий епіглотит, абсцес надгортанника, і, відповідно, тут вже буде ситуація. Ну, це є до операції, треба розкривати. Також є заглоткий абсцес, рідкісна патологія, але також буває, якщо ви бачите на задній стінці глотки асиметрію, але теж будьте уважні, бо можна на чому помилитися. Коли пацієнт сідає трошечки боком і повертає голову до вас, то й буде така природня асиметрія за рахунок різного напруження м'язів глоткових. Та? І це можна деколи розцінити як абсцес. Я перепрошую, от я не знаю, от мені здається, що от педіатрів зараз така є точка зору, що лори дуже достатньо агресивні в плані хірургічних якихось втручань. І це стосується там гіперплазій, мигдаликів, це стосується ну, того, що раніше ми називали хронічний декомпенсований тонзиліт, зараз ми говоримо про рекурентний. От які все-таки є покази, такі дуже прості, щоб ми розуміли, що дійсно ця дитина повинна оперуватися. Ну, бачите, фактично щодо агресивності є так, мабуть, це як фізики і лірики завжди сперечались, та так само хірурги, не хірурги. Лор це як дволикий янус. Він може бути і хірургом, може бути і не хірургом. Він може консервативно лікувати і хірургічно лікувати. І завжди оцей баланс треба витримувати, а повірте, що це досить тяжко. Ну, я можу говорити тільки про себе. Я стараюсь бути не агресивним, але коли є покази, я це повідомляю пацієнтів. Та? Перш за все, ми говоримо про гострі покази, гострі ситуації. Повірте, що якщо я якщо є загроза для життя пацієнта, тут, коли повідомляєш про операцію, а педіатр хапає з рука, каже, доктор, ви дуже агресивний, ну, то я скажу, вибачте, нам треба рятувати ситуацію. Це питання гостре, це абсцес паратонзилярний, парафарингіальний, абсцеси глибоких просторів ще, якщо ми говоримо про гострі захворювання глотки. Та? Друга ситуація – це хронічні захворювання глотки, це хвороби мигдалики, хвороби аденоїдів. Ну, хвороби аденоїдів, я пропоную, ми обговоримо в дискусійному клубі, у нас буде ввечері дискусійний клуб, кажу, що буде смачна вечеря, після того легше говорити буде, та? То я запрошую вас, ми будемо мати дуже гарну дискусію, так? Але щодо хвороб мигдаликів, ну, бачите, тут теж питання дискусійне. Хронічний тонзиліт декомпенсований, субкомпенсований, декомпенсований, та? Кажу, зараз рекурентне. Дискусія триває. В різних країнах є різні нозологічні одиниці, і відповідно можна говорити, що, скажімо так, коли дитина мала кілька паратонзилярних абсцесів, це показ до тонзилектомії, коли пацієнт має часті ангіни, які не піддаються консервативному профілактичному лікуванню, це показ до тонзилектомії. Часті ангіни – це 4 на рік, деякі кажуть 5 на рік. Синдром Маршала, про який ми теж говоримо, це є показ до тонзилектомії. І показ до тонзилектомії, як на мене, це є тонзилогенні ускладнення, які ніхто не відміняє. У мене були пацієнти з ревматизмом, з ураженням ревматичним клапанів серця, були пацієнти з хронічним гломерулонефритом, де тонзилектомія зупиняла процес і процес стабілізувався. Тому це покази. Інша ситуація, ну, скажімо так, це теж різні школи по-різному дивляться, але все ж таки основні покази – це то. Ну, заглотковий абсцес, якщо ви побачите отаку картину, це є типова картина заглоткового абсцесу. Ось, і коли на комп'ютерній томографії ви бачите випинання в сагітальній проекції задньої стінки глотки, і це є типовий заглотковий абсцес. Прояви заглоткового абсцесу також порушення ковтання, може бути кривошия, може бути висока температура, і болючість при ковтанні деколи не виражена, деколи виражена. Синдром ФАПа, синдром Маршала. Фактично, тонзилектомія – це є метод, який може вилікувати синдром. Але свого досвіду скажу так, в мене є два пацієнти, які після тонзилектомії ще мали
приступи. Одного зараз спостерігаю, мали приступ буквально півтора місяці тому, ми робили тонзилектомію. Ми спілкуємося багато з педіатрами, з дитячими імунологами. Ось друга дитина вже десь 2 роки спостерігає, мала ще 2 приступи ПФАПа після тонзилектомії, більше приступів не було. Ну, типовим є високі гарячки з досить чітким інтервалом, як мені одна мама каже: доктор, у мене місячні моєї дитини маршал. Каже, я не можу на то дивитися, я знаю, що як у мене буде клопіт, то буде зразу, як у дитини є маршал, то буде зразу клопіт. Але коли ми вчимо їх ставити там ректодель, чи дексаметазон, чи преднізолон, тоді ситуація для них стає зрозуміла, але все одно вони чекають цих 21-28 днів, і вони жахаються цього всього. Тонзилектомія по французьких такому великому огляду, вона ефективна 86-90% випадків, не в 100% випадків. І для діагностики достатньо преднізолонові проби. Якщо преднізолонова проба знімає всі симптоми одноразово і раз і назавжди, ну не назавжди, перепрошую, на 3-4 тижні, то це підтверджує синдром Маршала. Дуже прошу вас звернути увагу на загрозливі симптоми. Тобто загальна ситуація, ви можете дивитися горла, консультувати, діагностувати, але для диагностики ви повинні пам'ятати, що коли йде однобічність проявів, коли є порушене ковтання, коли є слинотечія, тризм, кривошия, коли є різні прояви порушення дихання, то це дитина, яка потребує невідкладної консультації лора. Лор має подивитися таку дитину і визначити ситуацію. Чи є додаткові методи, там МРТ, КТ, чи достатньо того, що бачимо. Тому ці симптоми прошу запам'ятати. Ну, найчастіші хвороби фарингіт, тонзиліт, ми говоримо про те, що ці хвороби, вони знижують рівень природнього нашого захисту, рівень лізосиму, і нам треба думати про екзогенне поповнення лізосимом. Це є універсальна річ, яку ми можемо дати практично на всі симптоми, на всі фарингіти, на всі тонзиліти, і ми не помилимося. І найбільша концентрація екзогену лізоциму, ви про це пам'ятаєте, 20 мг, це є препарат Лісобакт, і він найкраще поповнює дефіцит при гострих ситуаціях, при гострому фарингіті, при гострому тонзиліті. Ну, відповідно, використання лізоциму допомагає, тому що крім лізоциму є ще вітамін B6. Ну і також запрошую вас на медичний портал медицини світу, де є в жовтні 2018 року стаття про фарингіт і деякі інші. Це є моя оглядова стаття, ви там теж побачите багато цікавого, багато нового. І відповідно, У мене є ще одне питання. Ви знаєте, що педіатри, от завжди є проблема добре подивитися горло. І я от вчора питалася от Федора Богдановича, що ми робимо не так, що діти бояться того шпателя? Ну, якби ви все робите так, але ну ви знаєте, як вони приходять до лікаря, і мамі на вухо щось шепоче. Дитина рідко, коли прямо скаже: доктор, без ложки, так? Без ложки, так? І що, я дивлюсь без ложки? Я беру шпателі. Ну, дивіться, я їм обіцяю, що я подивлюсь дуже делікатно, бо коли шпатель засунутий до задньої стінки глотки, спрацьовує блювальний рефлекс, висовується до надгортанок, ви прекрасно бачите надгортанок, як мами деколи кажуть: доктор, там якась кістка в дитини виросла, так? Казали там на надгортанок, так? От. А зато діагностика фантастична, але раз і назавжди ми втрачаємо лояльність нашого пацієнта, так? Мене вчив професор Кіцера ставити шпатель на передню половину язика, досить сильно дитина розслабляє язик, досить сильно відводити язик донизу, і ротоглотка прекрасно візуалізується. Пацієнтам я кажу так: ну давай зубчики, ти зубчики чистив? Чисти, давай подивимося, ой, які білі зубчики, які гарні. Якщо чорні, то не кажу, які там ті зубчики. Та. Дивимося зубчики і кажу: давай ще поміряємо язика. Кажу: для чого міряти язик? Ну слухай, ти ж так багато говориш. Знаєш, хто багато говорить, то язик деколи виростає і в роті не влазиться. Давай поміряємо язик. Ми міряємо язик, я бачу собі горло і я маю чистий спокій. І, колеги, хотілося б зробити 2 акценти, що стосується цієї супутньої місцевої терапії, яка з одного боку, без сумніву, це топічна імунозамісна і регенераторна терапія, високі дози лізоциму, препарат Лісобакт, який містить найвищу кількість лізоциму. Ну, і я хочу ще одне слово сказати про топічні антисептики. Зверніть увагу на те, що антисептики не повинні бути такими, щоб лишати після себе ефект випаленого поля. До таких відносяться хлоргексидини, які в педіатрії не повинні використовувати.
використовуватися. Одне слово я хочу сказати про гексетидин. Це відомий всім препарат стоматидин, який має вплив бактеріостатичний на контроль росту і стрепто, і стафілококків, і деяких лактобактерій, які є причиною того ж самого карієсу, і навіть кандида альбіканс. Чим він цікавий? Що ця доза, коли дитина полощує горло, чи глотку, чи ротову порожнину 30 секунд, пів хвилини, вона має на півдня спокій, тому що концентрація достатня для того, щоб не було надмірного росту. І тут хочу зазначити таку річ, що система гігієнічного догляду за ротоглоткою в тої дитини, яка хворіє, повинна включати не лише оці підходи, які є у всьому світі по зменшенню навантаження мікроорганізмами, тобто після їжі два рази в день чистити зуби. В 10 разів це знижує контамінацію мікроорганізмами. Вона повинна ще і використовувати місцевий антисептик, коли хворіє, так, і лізоцим в місні засоби. Хочу зазначити, що ми повинні визначати ризик для цих дітей, а саме, коли є хворі в родині на стоматити, на тонзиліти, на гострі респіраторні інфекції, під час, перед, відразу після подорожей, коли знижується дитина адаптується, так, в період адаптації в новому колективі, після повернення, після тривалої відсутності. Хочу зазначити, що використання оцих препаратів, про які ми сказали зараз, дають можливість контролювати інфекційний чинник і забезпечують оцей місцевий, ефективний протиінфекційний бар'єр якраз в період, коли можливе реінфікування або стрес. І в цьому плані в нас є той засіб лісобакт, який містить лізоцим, містить піридоксину, гідрохлорид в достатній кількості для того, щоб в нас не було отаких речей. Це стедоба, скажімо так. Це минуле сторіччя, коли дітей отаким чином лікували синькою чи ще чимось. Оці всі ураження є на сьогодні достойні засоби, інноваційні засоби, засоби, які дійсно мають доказану ефективність і безпечність. А мене питання, перепрошую, а це мастив тато чи мама? Тато тримав, мама мастила? Скоріше всього мама. Ясно. Бо тато також весь ніг до голови в цій синці чи в зеленці. Таким чином, за допомогою лікар першого контакту повинен інформувати батьків з одного боку щодо гігієнічних підходів догляду за ротоглоткою дитини, і лікар повинен розуміти, що треба використовувати ті засоби, які дійсно є ефективними і безпечними. Ми дякуємо вам за увагу, і в нас ще буде чудова можливість з Наталією Володимирівною і з шановним паном Федором сьогодні послухати дискусійний клуб. Це правда буде вау. Дякую.